20:45. Факти починають новий інформаційний день. Доброго ранку. Напередодні ввечері в лікарні померла 8-річна дівчинка, яка ще 2 липня отруїлася у дитячому таборі. За життя Маргарити лікарі боролися 2 місяці. Весь цей час вона перебувала в комі. Нагадаю, на початку липня на Київщині у приватному дитячому таборі «Славутич» отруїлися 12 дітей. Стан усіх, окрім Маргарити, покращився через кілька днів після лікування. Причиною отруєння, припускають, був йогурт, який вихованцям видали вихователі. Хто винен, наразі розбираються слідчі. Засідання суду призначили на 3 жовтня. Попри отруєння, табір і досі працює. На фронті стабільно напружено. Напередодні ворог 14 разів порушив режим припинення вогню. По Чермалику стріляли з мінометів калібром 82 мм, які заборонені Мінськими угодами. А з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів уцілили по наших позиціях від Кримського до Лебединського. На щастя, без втрат. Ситуацію у штабі ООС називають контрольованою. Справа про державну зраду Віктора Януковича вже фактично на фініші. Сьогодні в Оболонському суді столиці мають завершитися дебати сторін. Місяць тому з промовою виступили прокурори. Вони зачитали обвинувальний акт і просять засудити Януковича до 15 років тюрми. Сьогодні ж на останнє слово мають право захисники президента-втікача. Їх у нього аж 5, тож їхні промови можуть затягнутися і на кілька днів. Судді вкотре викликали на засідання і самого Януковича. Нагадаю, ГПУ звинувачує його у державній зраді та пособництві Росії у веденні війни проти України. Судовий процес триває вже понад рік. Майбутнє покоління всього під такою назвою відбудеться щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії. Конференція вже 15-та, організована міжнародним форумом ЄС у партнерстві з фондом Віктора Пінчука. Протягом 3 днів у мистецькому арсеналі сотні провідних політиків, дипломатів, бізнесменів з різних країн світу говоритимуть про можливі глобальні зміни, загрози суспільству, економіці та політиці. Розглянуть питання, як захистити демократію від маніпуляцій та як протидіяти дезінформації. Адже, за словами Віктора Пінчука, засновника і члена наглядової ради ЄС, майбутнє не шкодує тих, хто про нього не думає. Ми повинні аналізувати наступне покоління всього і можливостей, і загроз. Пленарні засідання відкриє у п'ятницю президент Петро Порошенко. Заплановані виступи спецпредставника Держдепартаменту США з питань України Курта Волкера, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, колишнього кандидата в президенти Росії Ксенії Собчак. Одразу 4 тропічні шторми насуваються на Сполучені Штати – Олівія, Ісаак, Гелен і Флоренс. Останній, нагадаю, вже посилився до урагану. Вже сьогодні шторм Олівія накриє Гаваї, які досі не оговталися від попереднього лиха урагану Лейн. Тож місцеві жителі посилено готуються до рясних дощів, вітру швидкістю 85 км на годину та повеней. Тим часом на східному узбережжі США, де оголосили надзвичайний стан, практично все готове до приходу урагану Флоренс. Майже всі, хто підпадає під обов'язкову евакуацію, вже виїхали. Решта зроблять це сьогодні. А до того насолоджуються останніми хвилинами затища, прогулюючись по ще спокійним пляжах та купаючись у вже доволі високих хвилях. Це трохи лоскоче нерви, однак дуже весело. Мій мозок наче відключився на деякий час. Та у підсвідомості постійно залишалася думка, як я виберусь з води. А ще переживаю, щоб встигнути зібратися і вивезти всю родину. Сьогодні в Україні по-літньому сонячно, навіть спекотно. На сході та півночі до 28 градусів. Досі тепле море, в Чорному вода 22 градуси. Найтепліше на Закарпатті, там до 29. У центральній частині комфортні 25 тепла. Щоправда, вже у п'ятницю і суботу на півночі та в центрі можливі грози.